120 кущів хризантем сьогодні висадили на схилі між зупинками водоканалу та електростанція. Працівники комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука щодня працюють на благо містян. Кожної пори року озеленювачі висаджують нові квіти, що символізують певний сезон. Тож тепер восени кременчужани також можуть насолоджуватись красою різнобарвних насаджень. Заповнюємо місця, ті, які десь там щось не прижилось. З основної висадки квітів. Прикрашаємо. Хризантема – це символ такий осені. І ми, так, щоб підняти настрій родянам, прикрашаємо клумби. Найбільше за яскраві насадження вдячні кременчужани, які живуть у цьому районі та постійно проходять повз клумби. А деякі навіть можуть насолоджуватись такою красою з балконів своїх квартир. Правильно роблять, правильно, по-хазяйськи. Клімат же ж нас якраз може і 2-3 рази плодоносить. І цвіти теж пахнуть, люди отримують задоволення. З кожним днем Кременчук стає барвистим та естетичним. Тож цінуйте працю комунальників та насолоджуйтесь кожним куточком міста. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.